Працівник ТЦК може тільки вручити повістку. І то правильно виписано, з підписами, а не на колінні оформлено. З усіма даними правильно написаними. Якщо особа бачить, що помилки є в повістці, самі помилки, вона може відмовитися від отримання такої повістки. Але це не означає, що вона відмовилася від отримання повістки, щоб їй давали штраф і відмовляється від звернення до військкомату. Це означає, що вона відмовилася отримати конкретну повістку з неправди, тому що така повістка вона є по суті не дійсна. І тоді складається акт не про відмову в отриманні повістки і відмову з'явлення військкомату. А це складається акт про відмову від підписання повістки, тому що там неправдиві дані. Це все потрібно теж фіксувати. І тут теж є багато порушень. Але це треба однозначно перевіряти, щоб особа сама, якій вручають цю повістку, вона подивилася, чи правильно вказані її дані. Бо дуже часто у нас через те, що не оформлені до кінця реєстру, у нас приходять іноді повістки, приносять повістки людям, які вже взагалі або померли, або родичам приносять. Це теж неправильно, особисто під підпис. І все.